Одна із таких крайніх історій, як ми горіли в бліндажі. Бажаю здоров'я. Бажаю міцненького. Сьогодні у нас таке цікаве інтерв'ю. Ми будемо знайомитись з головним сержантом підрозділу та командиром взводу безпілотних літальних апаратів роти вогневої підтримки 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Зі мною Володимир і, як завжди, у нас питання. В тебе позивний «Моряк». От скажи, чому саме «Моряк»? Це така трошки невеличка історія. Взагалі в мене позивний був Морофаст. Але так як ніхто не міг нормально вимовити, це таке важке. У мене просто батя моряк, я в честь батька вирішив себе назвати морячком. І моряк всі вимовляють спокійно, моряк, нормально. Нормально. Легко вимовити. Да. І скажи, всіх цікавить, хто як прийшов саме до армії, як ти потрапив саме до армії? Це в мене історія почалася ще з гражданки. Коли я працював, вже так сказати, відход від історії, що багато людей роблять все, трошечки, халтурять, все таке. Я думав, в армії порядок. У мене ще сестра заміжня була за військового, і вони ж проживали в військовому городку. Це ліс, природа, це взагалі пісня. Я думаю, це ж моє призначення, моє призвання. Мені це так подобалося. Поїхав вже оформлятися туди-сюди. В учебці був там строгий, чіткий контроль, все розпорядок, все, взагалі, прям пісня. Думаю, все, це моя мечта, все офігенно. Отучились, все нормально і попав в армію. Тут трошки все інакше, звісно, але все одно. Тобто хотів якийсь порядок, хотів порядок. Да. А воно так, як і на гражданці, да? Практично. Воно трошки краще, ніж на гражданці, бо тут всі сім'я. Оце мені подобається. Там на гражданці ми відпрацювали, туди, там може щось там побалакали і всі по домам. А тут ти сім'я, і день, і ніч ти з пацанами, тут велика сім'я. На граждані одна сім'я, тут своя сім'я. А ти в 93-ю відразу потрапив? Нас одразу відправили в 93-й. Я хотів, в бригаду до сестри. Вона була, грубо говоря, на території 93-ї бригади, але в Києві сказали, ніфіга, от в 99-3 треба 2 спеціалісти. Тобто ще один мій спеціаліст, ми разом якраз отучилися і попали чітко в 93-ю. Тобто нас одразу, в бойову, та не бойова бригада була, а в бойову нашу сказали, все. Це указ з Києва. А як ти став саме командиром підрозділу? БПЛА саме? Самого БПЛА просто було реструктурування самої бригадних підрозділів. Раніше ми взагалі були артилеристами, я був зв'язківцем. Це мій профіль, зв'язківець. По суті, це ж електроніка, всі діла. Ще є задрот, комп'ютерні ігри, мелка моторика, джойстики, і це все моє. І в цьому двигався, соответственно, командири ж бачать, не сліпі, хто що робить. І, соответственно, отак от потихеньку реструктуризація, і всі прийшли до БПЛА. Більш ефективна це робота. А чим конкретно займається ваш підрозділ? Зараз ми займаємося, тільки розвідка. Тільки розвідка, бо трошки фронт змістився, позиції, це трошки невигідні позиції. Раніше ми і бомбили з мавіків, і все, що хочеш було. Один з одного бліндажа, 2 антенни, один літає, ми рядом стояли. Один літає, знімає, я 1, 2, 3 виліти, побомбив і далі. І так сидимо з пацаном вдвох. А зараз чисто йде розвідка, бо зараз багато і FPV-шників, очі, дуже потрібні зараз очі. Якщо 100% 24/7 є очі, то це все нормально, все відпрацьовується. Очі дуже-дуже важливі. Які дрони використовуєте саме зараз? Зараз в основному це продукція DJI. Це мавіки, матрас, може бути. У нас в мене сама перша спеціалізація це матрас. Тобто матріс 300, і, соответственно, там трошки відрізняється робота в матрасі, само спостереження. І, по суті, зараз тільки мавіки, да. Тобто, продукція DJI. Скажи, а які самі такі небезпечніші завдання саме БПЛАшників зараз? Саме небезпечне завдання це зараз чисто внутрішнє. Тобто, це пошук і виготовлення нових позицій. Якщо десь щось трапилось, забрати, піти дрон, це розвідка. Все розвідка, якщо пішки. Це саме небезпечне. Заїзд, виїзд на позицію. Це саме небезпечне, а так, в принципі, працюємо ми більш-менш безпечніше. Там що, прилетіло, не прилетіло, це ж ніхто не застрахований, Таке небезпечно, коли ти просто рухаєшся десь. Скажи, а як ви взагалі готуєте нових саме операторів дронів?
коротше, в основному ми готуємо всіх з нуля, тому що ну, з учебок, я, якщо чесно, не зустрічав, щоб до нас з учебок люди приходили. Типу. І з нуля, коротше. Саме перше, я їх всіх навчаю на симуляторі FPV. FPV-симулятор, ну це обичний, типу, там в Steam можна скачати, типу, пульт, я все купив, окуляри, коротше, це мелка моторика. Мелка моторика – це саме головне, щоб якщо вдруг що-то случається, контроль з дроном, ти, ну, не відводя глаз від екрану, міг працювати, типу, це все мелка моторика. Тому що дрон, коли в обичній роботі стабілізація, це можна просто мавік підняти, сидіти, курити, там, каву пити, коротше, ну це типу, дитячий сад. А коли він вже в режимі аса, типу, це неконтрольована дія. І ти все тримаєш в своїх руках. І помимо цього, це треба не тільки врятувати дрон, а треба ще вести ціль, наприклад. Бо бувають такі критичні моменти, що треба от дотягнути, там, твій побратим, який підлітає тебе міняти, він зараз вже долітає, але ти не маєш втратити, коротше, ціль, ти маєш тримати ціль, все, тримати дрон, знати, з якої сторони вітер, щоб ну, сопротивлятися. Це все мелка моторика. Тобто, ну, все з нуля, типу, ну, мелкі програми, там, все, це вже потім поступово. Ми ще людей, коротше, навчаємо, проходять вони сертифікати в електронному виді, і коли йде вказівка на, типа, обучить особовий склад, ну, вказівка зверху, типа, от ми збираємо, от у нас є люди, коротше, з сертифікатами, відправляємо їх в учебку, це буквально, ну, за день. Це за день, там просто пройти тести, і то люди дивляться, ну, чи ти вмієш керувати дроном, все. Тобто, цього достатньо. І беру з собою хлопців, ну, коротше, ну, до учебки, беру з собою хлопців на бойові. Тобто, ну, сижу з ними там і по 6 днів можу сидіти, типу, таке, типу, все від нуля, типу, повністю робота із кропивою, і як там завести генератор, як правильно виставити мачту, бо це, ну, теж такі моменти, ну, людина просто так не зможе. Як правильно виставити антенну, як вибрати кут, де супротивник, якщо ціль міняється, міняєш кут антени, соответственно, це все. Ці мікромоменти, їх дуже багато, але ну, це від маленького кабеля, як це підключається, і далі до антени, і, соответственно, далі ну, бачать картинку. Тобто, ну, мікромоментів дуже багато. І це все, ну, типу, я з пацанами сиджу, і коли я вже бачу, що вони готові, ну, типу, я відчуваю, то тоді ми можемо вже їх відправляти на учебку, ну, і відпускати їх, грубо говоря, самих. Ну, і, соответственно, це кожен день ми виїжджаємо просто на полігоні, там часик-два поганяємо дрон. Ну, можна просто навіть дрон запустити в хаті, щоб людина розуміла, що там це вперед, це вверх, це назад, вліво. Ну, це, тобто, мікроподготовки вдома, на бойових, соответственно, сертифікати і в учебку відправляємо. І далі вже пацани можуть працювати, ну, без мене, так сказати. Типу. Скажи, скільки от реально треба часу, щоб виховати нормального пілота, щоб ти йому довіряв? Відповіді нема. Бо, по-перше, це залежить від людини, від пілота. Тому що деякі, допустим, лично я навчився за 4 дня. Іменно управління, всі діла, камера. Ну, може, в мене це якийсь є нахил до цього. Типа. Всі остальні мікропрограмні моменти треба ж постійно все читати, вичитувати. Тобто, ну, усовершенствуватися, так сказати. По поводу симулятора в FPV, ну, то есть тоже за 10 часов я сидів, ну, літав точно так же, типа. Ну, все індивідуально. Тобто, деякі люди бувають, що місяцями, типа, ну, йому важко. Ну, типа, от я з рядом сиджу, все нормально, одного відпустив, ну, типа, ну, не то, що одного, типа, ну, не слідкую, що він робить, ну, вже якісь можуть бути проблеми. Ну, типа, все індивідуально, не можна так сказати, що скільки часу, типа. Чим більше, тим краще. Типа, чим більше, ні, не правильно. Чим більше людина хоче і сам вкладає в це сили, тим швидше це буде відбуватися. Тільки так. Ну, інакше ну, немає схеми. А скажи, які історії ну, з твого досвіду найбільше запам'ятались? Ну, це, мабуть, саме перший виїзд був, ну це там декілька історій. Саме перший виїзд, ми тільки приїхали з учебки, типа, і нам типа, от сказали, отут, типа, залітайте, ну, матрас. Це, типу, це велика така машина, де ти просто на фронті не можеш близько підійти, це здалеку. Просто висадились ми в посадки, коротше, ну, знайшли бліндаж і звідти літали. Типу. Ну, таке було важкувато, страшнувато, тому що, ну, типу, не то, що... У мене навіть була мисль не то, що загинути, а то, щоб, типу, накосячити. Бо в мене такий, типу, сам до себе, типу, дуже відповідальний. Типу, ну, не хочу косячити. Типу. Це я підставляю себе, підставляю інших, типу, і, ну, соответственно, підари пройдуть, їх не побачать, ну це таке. Типу, оце такий був момент. І одна із таких крайніх історій, як ми горіли в бліндажі. Ну, вижили, все нормально, все врятували, коротше, працювали, підари, матюкайся, ладно. Підпалили поле, коротше. Ми там, як могли, тушили, все затушили, огонь нас обійшов, все було безпечно.
Але потім під землею почали детонувати БК, ну якісь, ну непонятно, БК просто там в землі лежали. І, соответственно, попали на бліндаж, і я вже такий літаю, ну все нормально, і до мене підходить другий номер. Каже, моряк, коротше, над тобою вже бліндаж горить. Я кажу, все хорошо, типа, я продолжаю летать, я говорю, так, ты складывай это, ты то, потихоньку складываем и потихоньку выносите. Я уже кажу, алло, типа, ми возвращаємося, горим, типа. Ну і врятували, в принципі, все майно врятували, крім, грубо говоря, одного телевізора. Все встигли винести, всі живі, здорові. Ну, типа, не вийшло. Якщо б БК не детонувало, наш бліндаж не згорів. Типа. І така була евакуація. А скажи, а є якась взаємодія між підрозділом БПЛА та артилерією? Якщо є, то як воно відбувається? Зараз, коротше, є супер офігенна взаємодія. Бо на початку була це взаємодія, алло, на зв'язківець записуй швидко координати, передай координати, туди-сюди. Коротше, це була повна срака. А зараз все в прямих трансляціях. Якщо ми працюємо з артою, нас приглашають, грубо говоря, на зв'язок з артилерією. Ми переходимо напряму, нам кажуть, от зумся, призумся, лети туди, сюди. Коротше, ну, типа, моментально. Тобто, оце, якщо ми працюємо з артою, сидим в группе с артой. Если мы працюем с FPV-шниками, сидим в группе с FPV-шниками. То есть сейчас строгий контроль 24/7. То есть реакція моментальна. Ну, благодаря Старлінкам, які ви нам подарували, так сказати. Так, а це наша сокровищниця. Типа, це наше майно. Тут ми займаємось підготовкою до позиції, зарядки, і де пульти прошиваються. Ну, типа, ноутбук я вам не показую, коротше. Пульти на прошивку, типа дрони, все є в чергі. Ну, радіостанції, соответственно. Зарядка ЕКБ. Тут наши вот эти. Це пусті коробки. Ждут очереди після війни здачі на склад. Це не дрони. Все осталось. У нас ще був 300-й матрас великий, тобто кейс остався. Це теж буде. Ну, грубо говоря, тут ми всім і займаємось підготовкою до позиції. Ну і, соответственно, тут все в майно. Типа, в отдельной маленькой комнатке, щоб ніхто нічого тут свої труси не вішав. Чисто техніка. Все наші кабельочки, все на своїх містах. Так, а зараз ще такий маленький відступ від роботи мавіків. Типа, ще я займаюся прошивкою радіостанції. Типа, отримали пройшли радіостанції для наших мінометників. І, тобто, ще така невеличка робота є. Ну, окрім того, що ми займаємось розвідкою. Типа, це зв'язківці, це, це. Я цим займаюся, і це зв'язок це найголовніше на фронті. Щоб всі були... Що ви робите з раціями? Ну, отримую рацію, типу, перепрошиваю, сам створюю прошивку, ну, тобто шифрую. І все, щоб наші хлопці, якщо вдруг десь в полі, щоб були завжди на зв'язку. Ось так, це додаткова робота, окрім того, що ми займаємося розвідкою. Моряк, ну тільки що ми подивились трошки ваші робочі моменти. Скажи, ну, більш подробніше, що саме ви переробляєте і до вас приходить все як потрібно, чи з вашої ініціативи ви щось перешиваєте, щось перепаюєте, чи як воно? Ну, виходить, нам все приходить в заводських стандартах. Тобто дрон для роботи не готов, пульт для роботи не готов. Соответственно, робити спарки, тобто одна батарейка це не вистачає. Для роботи не готово, тобто все доробляємо. Тобто пульт перероблюється, дрон перепрошивається, спарки робляться, антени докупляємо. Раніше ми ж тестували всі види кабелів, тобто яка більш проходимість сигналу, яка антена більш мощна. Раніше літали там, допустимо, на одній, зараз літаємо на двох антенах. Тобто, ну, все переробляється. Тобто ці моменти, якщо можна покращити роботу, ми покращимо. Тобто, раніше спочатку літали з телефонів. Потім, я одразу почав літати з планшета. Тобто, планшет, сірий пульт, там, фігня повна. Потім вже потихоньку почали переробляти під одну антенну, потім вже бліндажі почали усовершенствувати, вже почали через телевізор літати, тобто ти в пульт не дивишся, просто лежиш. Ну, як, може, ви бачили відосик, що я лежу. Ну, це набагато краще, бо от другий номер, це він є побратим, це Кент, може, ви десь вже його бачили в інтерв'ю. Він каже, говорить, я нічого не бачу. Ти от сидиш, літаєш, я нічого не бачу. Де, хто, що, і він запропонував, купили телек один, потім більший телек з більшою герцовкою. Ну там видає 60 Гц. Ну все одно, ти бачиш на великому телеку, соответственно, набагато краще. Як в штабах люди ж сидять на плазмах, дивляться. Він бачить. Бо були такі моменти, що рух, і нам передають, там рух. Я не бачу, я вже літаю там 10 годин, я вже
Я вже не знаю, що відбувається в цій житті. Рух. Що воно рухається? Чи це травинка, чи це падлюка якась там повзе. Коротше. Да, і телеки, тобто постепенно все. Дуже багато було новшинств. Десь ми самі придумали, потім узнали, що інші люди також літають. Хтось нам щось підказував, хтось совмісні рішення. Ну, тобто, по суті, для роботи все, що видають, дрон не готов. Тобто, видають дрон, пульт, і пульт теж не завжди видають. Соответственно, все остальне доработаємо, докупляємо. І, тільки так. А скажи, що реально тебе тримає зараз в армії? Та реально тримає, а що, по суті, це безвихідна ситуація. Сім'я, побратими, ти ж нікуди не убіжиш. Та й від себе ж ти нікуди не убіжиш. Якщо вже вибрав такий путь, треба йти до кінця, коротше. Звісно, помирати не хочеться, Якщо, я думаю, можливо, перед смертю буду думати, для чого це все робиться, просто жалко рідних, друзів, хочеться жити, хочеться, щоб всі жили нормально, тому що ми жили нормально, все було прекрасно, чудово. От таке інтерв'ю у нас з моряком. Якщо вам подобається такий формат, щоб ми знайомили вас з бійцями 93-ї бригади, щоб вони розповідали, чим вони займаються, як потрапили до армії і взагалі як життя склалося у армії, то пишіть це в коментарях, і ми тоді будемо більше робити такого контенту. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – Гандон!